Народні гуляння та навчання. На початку березня ротарійці завітали до Святогірська. Зустрічати весну у колі ротарійської родини стало традицією, що її започаткував ротарі-клуб «Слов'янськ». Мальовниче місто на березі Сіверського Дінця відвідали гості з різних куточків України і навіть з Білорусі. Я начал свой так называемый губернаторский визит, а это достаточно важная вещь, с посещения именно клуба в Славянске. А уже потом были все остальные клубы Украины, пусть они меня извинят, но мне было важно приехать именно сюда в начале своей каденции. Я с удовольствием приехал сюда еще раз. Цьогоріч весняний візит ротарійців співпав ще з кількома важливими подіями – навчальними семінарами для нових членів ротарі, асистентів губернатора, голів та членів дистриктних комітетів дистрикту 22-32 2018-2019 ротарійського року. Отримані знання допоможуть учасникам в їх ротарійському служінні вже найближчим часом. Знаєте, тут збираються люди з всієї України практично і з-за границі. Люди, які стремляться и помогать друг другу, и думать, что делать, каким образом, и просто отдохнуть, в конце концов. И уже через отдых, через вот какие-то дискуссии, дружественные такие встречи, рождаются проекты помощи, проекты добра. А підсумком яскравих навчальних буднів стала святкова зустріч весни. На згадку про незабутні миті ротарійці написали побажання і мрії, які прив'язали до повітряних кульок та запустили у синє небо. Добрі справи примножуються. Долучайся!